15-й Роман Степанков, 20-й Василь Томащук. Василь Томащук його назвали кращим гравцем. Зараз, ну що, не було, було і... Але подивіться, як зіграв Сирота. Нормально, если бы нас не лупили, потому что у нас еще две игры, а так все более-менее ничего, и боковому судье надо объяснить, что такое правило. Вот и все. А так все более-менее ничего. Но было слишком тепло сегодня. Вы задоволены, как играли? Я задоволен, но только если каждый матч будет так, у нас еще два матча, завтра и послезавтра, то у нас останется человек 5 из 15. Так что, ну и жара, конечно, я думаю, что уже... Во-первых, мы старше, у нас Кузнецову 62, а у вас там, наверное, 18-20. Так что на 40 лет, я некоторых на 20 старше, так что, конечно, нелегко. Плюс еще, я сказал уже, жара. А так, в целом, все хорошо. Я же уже говорил, что я здесь с геологом сыграл, с геологом приехал, сыграл против Буковины, и меня взяли в Киевское Динамо вот после этой игры. Хотя сыграли 0-0. Так что для меня это фартовый стадион. Нашего какого? Вот именно ветеранов? Ну, видимо, мастерство и опыт. Ну и более-менее еще там человек 5-6 еще могут бегать, причем быстро. Особенно на горняк. Правда, я его сейчас уже Адриана назвал, уже у него новая кличка. Потому что 6 раз забить один, это, знаешь как, это для него маловато. Так что пусть в воскресенье он рассказывает всем, как он сыграл. Немає. И зараз Юрію Кислиці доведеться. Ні, нічого не доведеться. Вищий воріт, не треба подякувати. Юрій Кислиці мав би подякувати зараз п'ятому номеру. Не, ну, звісно, тяжело статус товарищеської ігри, але все одно тяжело, тому що все-таки грали проти молодих ребят. Нам все-таки не по 20 лет. Ну, сыграли, получили удовольствие. А очікували перемоги? Ну, ми завжди виходимо. В принципе, побеждать, но здесь как бы для нас нет такой цели обязательно выиграть, потому что у нас игры эти проходят в таком плане как бы товарищеские, и нет цели такой выйти и победить там любой ценой. Но сегодня такой более футбол был против молодых ребят, хотелось же как бы сравнить себя, как мы еще. Ні, звісно, звісно, тяжело, але задоволений. В складі Чернівецького Динамо. Так, Денисак старший вийшов на поле. І пробиває в дев'яточку, забиває Олександр Крохмалюк. Олександр Крохмалюк набив. Це навіть Сирота би не потащив. Тут прекрасно. Паутину зняв з дев'ятки. Ну, гра дуже була цікава. Прийшли вболівальники, підтримали нас. Дуже дякую. Дякую також руководству нашому, на щастя. Гра була тяжкою, звичайно, було жарко, трошки сонце давало знаки, ноги трошки підсідали. Але нічого, перший тайм нам трошки важче було, в другому таймі ми вже стабілізувалися. В принципі, я думаю, що другий тайм ми досить непогано грали. Хочу подякувати також команді ветеранів «Динамо Києва», все-таки класних, подякувати їхнім гравцям. А ви не розчаровані, що не виграли? Звичайно, розчаровані, в кожної людини є якийсь стимул, є якась своя гордість, але нічого, це ж... Все-таки ми стримуємося, у нас команда молода, ми починаємо тільки добиватися. У нас ще немає такої, як можна сказати, зіграності. Будемо старатися перемагати в наступних матчах. Є чого повчитися у ветеранів? Звичайно, є, звичайно. І ви це взяли собі до уваги? Обов'язково. В університеті витягнув всі серії пенальті. Це немалозначно. У 2009 році, коли наші стали чемпіонами, Юрій Кислиця виграв всі серії після матчу пенальті. Їх було 3, як мінімум, здається, а ось... Досвід є, досвід. Але не сьогодні. Не сьогодні Олег Саленко забиває цей м'яч на 17-й хвилині. Ну, звичайно, результатом чуть не задоволений, але нам в першу чергу стояла задача зробити свято в місті, привезти на стадіон багато болівальників, показати хорошу гру, хороший футбол. Трошки погода, жарко, ну нічого, я думаю, ми зробили свято нашим болівальникам і жителям міста. А саме, треба задоволення? Так, приємно грати з такими іменитими суперниками, хороші гравці, навіть незважаючи на такий досить солідний вік, деякі гравці досить хороші форми.